Курди сказали так незалежності Курдистану. Про це заявив лідер курдської автономії в складі Ірака Масуд Барзані. Щоправда, скільки саме людей підтримали незалежність на референдумі, який відбувся напередодні, досі невідомо. Сам Барзані не назвав навіть попередніх даних волевиявлення. Натомість політик закликав Багдад до переговорів. Нагадаю, влада Іраку засудила опитування і назвала його незаконним.